Друзі, доброго дня! Ми повернулися, точніше, доброго ранку. У нас вже 8:04 на годиннику. І оскільки ми з Олександрою розміщені не на своїх традиційних місцях, значить, це означає, що у нас є гість. Отак, і у нас просто мужність тут переповнює все на світі. У нас чудовий мужній хлопець, боєць. Зараз ми дізнаємося, хто. Роман Айдалбахер, боєць клубу історичної реконструкції Орденського Миколая. Доброго ранку. Добрий ранок. Ну, як настрій? Досить чудово. Вчора приїхав з фестиваля. Вроді цілий і здоровий, все добре. Ми ще до цього фестивалю дійдемо. Ну а поки давайте трохи поговоримо про історичну реконструкцію. Що ж вас надихнуло? Ну не знаю, мене це у кожного своє особисте. Мене надихнуло з дитинства. Ці бігаєш з палками по городу, дідо на тебе кричить, ти там щось ламаєш, б'єш. Друг з тобою там. У мене зараз є один знайомий, він зараз в Польщі, і він побачив, що я б'юсь, він мені так. Прийшов при зустрічі і каже: «Дивись, Рома, я тебе з дитинства натаскав, все, тепер все добре». Ну от, деколи надихають фільми. Ну, мені нравилися ці фільми «Троя», ці всі «Спартанці», це все так класно, але стикаєшся цим в житті, розумієш, що це важко, але дуже класно. Ну і я так зрозуміла, що все ж таки десь ваші успіхи вже увінчані певними здобутками. Нещодавно ви повернулися із Тростянця, фестивалю Сумської області. Перше місце! Ну так, профтурнірі. Ну давайте, так як має бути. Поїхали в Тростянець, фестиваль дуже хороший по організації, все класно, і хороше ставлення до бійців. Все чудово, фестиваль один із кращих в Україні, я так скажу. Організатори хороші, теж в бійці. Да, зайняв перше місце в профтурнірі, в середній вазі були і суперважка. Там мені знайомий каже: «Ти йди в суперважку, що ти ще з ними не поб'єшся чи що?» Я так дилю там по 110 кілограм, такі мужики здорові, так кажу: «Та ні, якось не хочу». І участвував в складі клубу «Тангар» з Одеси. Це разом з ними бився в 5x5, 21x21 і 12x12. В 5x5 ми взяли четверте місце, там чуть-чуть не вистачило до третього. Там я там один залишився, пам'ятаю, так дивлюся, що всі лежать і там стоп-бій. Обідно трохи, але... І зато в 12-ках ми взяли третє місце. Це було цікаво. Це цікаве таке дивитись, коли 21x21 б'ються, мнуть один одного, зажимає там, буває, зажмуть бристалку, отак от мене нахиляє, там бачу, іде там двоє-троє з топорами, і ти так хочеш, не знаєш, що робити. І це треба втікати, не знаю, там надіятись на хороше залізо і просто, ну, не знаю, там. Це хороше, здається, надійне. Ну, я вже в ньому участвував, багато я пережив в ньому відбори в збірну України, тобто шолом хороший, оп. І все добре. От, в принципі, ну, здавалося б, правда, що реконструкція, але все ж таки, удари справжні, зброя справжня, ну, можливо, не заточена, але все ж таки, ну, да. Витримати треба. Взагалі, історичною реконструкцією займатися дешево? Я не дуже. Як і обладунки, так і середньовічний одяг, який є обов'язковий для кожного, вони є дорогі. Так як матеріали повинні бути натуральні, все повинно бути справжнє, вручно шите. Всі думають, що обладунки дорогі, але от люди багато грошей дають просто за середньовічний одяг. Ну просто як якість, чи відповідає вона от тій ціні, наскільки важливо мати справді якісне і обладунки, і одяг? Ну це таке, кожен майстер ставить якусь свою ціну. Можна, от я зараз сам пророблю обладунки, це досить цікаво. Мені подобається цей весь спорт і вся реконструкція з тим, що потрібно якось розвивати самого себе, вчитись чомусь новому. Одяг ми повністю шиємо самі. Зараз я кажу, перейшов на повністю. Ну, цей шолом я купляв. Я свою голову краще довірю якомусь надійному майстру перевіреному. І це все цікаво, це все важко, але не завжди буває, що якість до ціни. Бувають майстри, ти купиш, подивишся, воно там розвалюється відразу, і бувають ремні рвуться. Ні. Ну чекайте, є спеціальні майстри, так? Тобто є люди, які цим займаються, лише цим. Є такі, що лише цим, деякі, що як хобі, от таке. Як їх знаходити? От це якось у своїй середньовічній цій тусовці ви збираєтеся. О, який шолом, де замовляв? Приблизно, ну, так, щось як сукня. Ага. Знаєш, в тебе нова. Може, так і в середньовіччі було, хто знає. Це буває на фестивалі, так чуєш фразу: «Блін, треба нові голені, захист голені», так сразу майстри підбігають. Ну, давай там розміри, це все. Голені кажете?
От, а взагалі скільки років ви цим займаєтеся? Ну, слава Богу, пішов четвертий рік. Я четвертий рік, цілий, неодбитий. Ну, слухайте, чотири роки – це не так, власне, і багато. І за чотири роки вже стільки успіхів. Як ви думаєте, яка от найголовніша, який чинник, яка запорука от таких успішних боїв і сили вашої? Силочки? Ну, не знаю, тренування і вдача. І вдача, так? Так, да, це якось… Є така штука якась от свище, це оця вдача. Що буває, на тебе йдуть мужики, там здорові, все, а він зашпотався, упав. Або в нього він замахнувся, в нього вилетіла алібарда, і ти такий думаєш, класно. Ну, насправді, я думала, що все абсолютно так. Треба лише на свої сили, треба сила йти і удача, вперед. Да, ні, удача. І інколи. Ну, і сила духу. Бо буває, коли б'ють, ти вже такий думаєш, може впасти. Ну, його, тут щось натирає. От. І... Ні, треба йти до кінця, пробувати не падати, і все буде добре. Добре. Розкажіть нам про те, що ви до нас принесли реквізити. Про шолом ми вже з вами поговорили. Розкажіть про його вагу. Наскільки складно у такому? Ну, як сказати, це шолом, він є... Це не реконструкція, це є стилізація. Стилізація бойового, ну, турнірного шолома, вроді Генріха IV, якщо я не помиляюсь. Ого. Він трохи був історично більший. Він був без ось цих дирок. Вони зроблені для, ну, щоб було можна дихати і ну, через них добре видно. Він був більший, він одягався іще на один шолом, кріпився тут і йшов на турнірні, от на ці, от, що на конях всі там звикли бачити. Можливо, мене... приміряєте? Та без проблем. У мене от мрія поучаствувати з коні, там, щоб на конях шибатись. Це прикольно. Во. Ну, я думаю, тепер більшість бачите... містян впізнали. О, Рома! Так, як бачите, шолом. Все добре, він удари тримає, я вже його перевірив, все класно. А яка ймовірність все ж таки, що зброя потрапить у ці щілини? Тобто, ну, вона є невисока, але все ж таки бували такі випадки. Ну, мені зараз в Тростянці, я в 21-му зайшовся з хлопцем із клубу КФК, і мій б'є з кулаком, тобто у нього зброя в кулакові, от у нього є, от, у нього був, правда, не турнірний клинок, у нього був фальшон, він трохи коротший, і тут іде отак от, поширюється на кінці, такий зуб в нього. Він б'є больно, і він отак б'є мене кулаком, і в нього гарда проходить сюди. Що? І я так відчуваю, що мені так от, що щось пошикотало повіки тут. Я так, ого, кажу, пішов до нього після бою, кажу, може трохи спіляй, бо ти все-таки достав. Він такий, о, добре, що ти сказав, бо такі от случаї бою, да. Коли почав займатися, перший рік, перший фестивальний сезон мій, я мав їхати на Меджибіш, але я не поїхав, поїхали мої друзі з клуба, і там хлопці вибили око. Да. Тобто вибили... це досить такий небезпечний вид спорту, як не ну, так, да, але менш травматичний, ніж футбол. Ага, більш захищеного спорту ви в Україні не знайдете і більш контактного. Ну, але тому і має бути якісна обмун. Ну, так, да, але багато хто цим нехтує. І потім вони там жаліються, що от ти йому спину відбив, що він зараз не може руку підняти. Але я ж кажу, ну, це все залізо. Так, і протекція дуже важлива. Про меч трошки розкажіть, він дуже цікавий, дуже великий так. І загрозливий трошки. Ну, це ще не великий меч. Це є турнірний клинок, ми його називаємо лінійка. Він прямий, він рівний. Ми його використовуємо, от тут є наклейки, це допуски. На фехтувальних турнірах, тобто один на один, це ми б'ємося на, ну, треба зробити очки, чим побільше. Попадання в голову – це 2 очка і в корпус, руки, ноги, кулак. Це все по одному. І бувають різні номінації, або там до 10, або 1.5 хвилини і рахують, от зараз, і скільки ти набрав. Він досить добре збалансований, не можна бити. От ми використовуємо його ось в таких номінаціях. І в профбоях. Тобто це коли є 3 раунди по 2-3 хвилини, ви б'єтесь 3 раунди на жарі 40 градусів, от таким мечом, і там повний контакт. Тобто можна все, можна бити кулаком, ногою, коліном, головою, боротись, добивати, і це от таке досить цікаве. Це от для жінок також дуже-дуже корисний вид спорту. До речі, Ксенія Марко, у нас була в гостях наша закарпатська бойчиня, воїн наш середньовічний. І, ну, насправді, от я відразу дивлюся, як людина тримає впевнено цей меч. От я його беру, рука трясеться, якось це все. І наскільки впевнено, як вона тримає зброю, так от і дивлюся у вас. Ну, ніби народилася. Насправді, з цим це дійсно треба любити. І на рахунок фестивалів я ще трохи хотіла з вами поговорити. Якщо от, ну, літо,
це фестивальна пора. На скількох уже ви цьогоріч побували? Ну, якщо пригадаю, на 4 турнірах. Це був «Срібний Татош», на якому постійно ми присутні, цей наш фестиваль, ми його любимо. До речі, він так по неофіційному рейтингу, він йде другий в Україні. Ой, і нам круто. Це, от, даже маєчка, бачите? Клас, клас. Це організація, я так розумію. Так, да, це все організація, це все ставлення до бійців. І от це все от класно. От перший «Стара фортеця» все-таки дійсно, вона хороший фестиваль, але теж є свої нюанси, але от «Татош» це таке. Далі був на співочому полі на турнірі в Києві. Там пішов фехтувальний турнір, але я там нічого не виграв в фехтувальному турнірі. Пішов в п'ятірки з клубом КФК, ми там теж четверте місце, ледве-ледве. Можна було третє зайняти, там не вийшло. Щось тиснуло. Так, але задоволений, все було класно. В десятках потім взяв участь, було класно. Потім поїхали на Второстянець, Сумська область. На Стару фортецю, там кажу, там теж дуже класно, 3 дні фестиваля, все супер. І зараз був в Одесі, це фестиваль Акерман, форпост в фортеці Акерман. Фортеця дуже гарна, там все класно, море, вилазиш на стіни, там лиман, все класно, все видно. Їздили, поплавали на морі. В обладунках? В морі. Ні, якби був титановий, я би поплавив. А так, ні, шкода потім чухати його, це таке. Тут часто взяв 2 місце в така номінація «Міле», це один на один, ні, кожен сам за себе, це 20 чоловік на ресталці, і от там б'ються до останнього. Перша сходка залишається один, він виходить, друга сходка теж залишається один, він виходить, третя і четверта, це вже 3 фіналіста, сходяться і б'ються. І з бійцем із Сумів, з клубу «Князь», ми з ним вирішили, ми там одного чувака потім винесли, вибили його з ресталки, і ми вирішили друг з другом не битися монеткою і рішити все. Ну, я програв. Якби, можливо, був такий бій, то все було б не важливо. Ну, він важить 110 кілограм, у нього 10-річний досвід, але це бугурт, це удача, там може бути всяке. Не треба забувати про... Я ще пиво ми з ним поділили. Ну, от насправді на фестивалях завжди щось, от, напевно, вам дають за те, що ви приходите. Тобто обов'язково мають бути якісь заохочувальні призи, тому що позмагатися – це одне, але все ж таки хотілося б якоїсь віддачі за свою працю. Ну так, да, зараз теж в Одесі, в Білгород-Дністровську була така ситуація, я тут кажу, зараз буде кожен сам за себе. Ми такі підходимо, ну завтра турнір. Завтра треба битись, а сьогодні, ну, ви придумали це на ходу і каже, треба щось, спортивний інтерес тут не канає. Тебе б'ють топорами, мечами, і ти такий думаєш, він каже, ну нічого, буде ящик пива. Ми такі, ну добре. Але зазвичай є на серйозних фестивалях серйозна конкуренція і платять досить хороші призові. Тобто можна відбити дорогу, можна ще й заробити добре. Середньовічними грошами? Ні. А жаль, тому що якби були, можливо, золоті? Ні, золотом я би прийняв. Буває, деколи навіть за перемоги йдуть, там клинки дарують або там щити, от таке. От ви от говорили про конкуренцію між клубами, наскільки вона сильна, і потім поза грою, ну ми вже знаємо, що у вас там і свої відпочинки, але от наскільки важко чи легко стримувати цю конкуренцію на полі бою? Ну не знаю, я з кількома спілкуюсь, от до нас недавно прийшов новенький був в клуб. Він каже, от легко тобі після того, ти 30 разів голову получиш, у тебе 3 сотрясіння, тобі легко підійти і пожати руку цьому. А от як, да, легко, це, не знаю, якийсь такий спорт, ми б'ємо один одного, на ресталці ми звірі, ми б'ємо, бігаємо, а після цього ми підходимо, ну класно, ти там мене вдарив, а ти мене, як ти мене виніс, там, от, ну не знаю, от така якась дружня дуже, конкуренція, все класно, б'ємося, все, а потім всі разом відпочиваємо, спілкуємося. Чи є якась школа в Україні, яка найсильнішою вважається у нас? Ну, в Україні є клуб «Айнабера», він самий масовий, їх найбільше, вони зараз роблять по всій Україні свої підрозділи, це дуже класно. Клуб дуже сильний, займають всі світові, зараз по версії IMCF вони зайняли 1 місця, і класно. Дуже класно, тобто, зараз. У клубу можна прийти і навчитися, якщо новачок на 100%. Мене, підходите до мене, от Рома, навчи, тим до нас в зал приведемо, поб'ємо. Ну, правда, в м'якому спорядженні, у нас є таке спортивне м'яке спорядження. Людина відразу повинна зрозуміти, що вона очікує.
Понравилось в спортивному спорядженні. Можемо на слідуюче тренування одіти залізо і попробувати там побити. У нас така балда, це забетонований такий дерев'яшка така здорова. І на неї накидані шини, її ми б'ємо, б'ємо часто, тому що треба відтачувати удар, там тиждень не побив, вже розумієш, вже щось не то. І от люди приходять, люди пробують, але коли ти їм кажеш, що ти будеш лицарем, ти даєш іголку і нитку і кажеш, на ший собі спочатку одяг, вони не завжди це розуміють. І потім розуміють, що в це треба вкладати гроші. І потім не всі залишаються. Да, да. Так, і от ну, приходить людина. Ви вже бачите, чи може вона бути рицарем, чи все ж таки? До речі, ні. Буває, у нас був такий, у нас от з нашим капітаном, нашою сержантрією Робертом, є такий один хлопчик Ваня. Ми його з 15 років чи 16 виховали. Він у нас прийшов, ми не очікували, що він прийшов, побився, він отримав таких хороших і пропав. Ну, все. Тобто, ми так буває робимо один день, збираємо людей, які хотіли попробувати, ми б'ємося з ними, розповідаємо їм, там, що їм цікаво. І от Ваня був один із таких, і через деякий час він пише, я хочу тренуватись. Ми такі, ого. І він прийшов, у нього є в голові така якась, от, як ми кажемо, така дур. У нього це воно є, він без тренувань може прийти, вилетіти, там, такі суперрезультати зробити. Дуже класний, ми його називаємо таким своїм невбрачним сином. Ми його всьому навчили. Я, ну, от, фактично, іноді да, може... Ну, от, людина... от ми не знали, що з нього щось буде. Але от якось, коли, ну, завжди дивлячись так візуально, правда, на воїна, ти якось підсвідомо собі укладаєш, що там він має бути високий, широкоплечий. Ну, і не завжди от це насправді так. Ну, так, да, якось ми буває збираємося перед фестивалем, просто ось так от в гражданському сучасному одязі. І там організатори дивляться, кажуть, ми, каже, вас не узнаємо, без Лиса, да? От я такий, є один хлопець Гріша, от Чаплуцький, він зараз на битві націй зайняв друге місце в світі в легкій вазі в профбоях. Він важить там 70 кілограм, може. Ні, да, 71, напевно, щось таке. І, ну, але він боре великих. Тому що в нього є мотивація. Да, я пам'ятаю, да. Я брала від нього коментар, він казав, я дуже люблю біти людей. Так, да, він їх б'є таких добре, точно, сильно. Ну, він насправді молодець. Ну і ще за національну збірну ми заговорили. Що треба, щоб туди потрапити? Як взагалі формується склад? Ну, це таке мені трохи така болюча тема. Я два рази їздив на відбори і не попав. Але це значить, є відбіркові. Попер... Дотричі, да. Як то кажуть. Є відбіркові, вони проходять в Києві. Там дуже серйозна конкуренція. Це так от приходять, приїжджаємо зранку, одягаємо обладунки, і от до 10 вечора ці всі там постійно п'ятірки, 21, і постійно безперервно один одного б'ють. І потім от збирають три п'ятірки на 5 на 5, одна 21, і отак формується збірна. І через тиждень роблять одиночні. От, ну, фактично 22 осіб, наскільки я пам'ятаю, чи скільки? В збірній? Так. В збірній до 50. До 50, тобто так. Завжди є якийсь чи резервний склад? Це є три склади п'ятірок, тобто це вже їх там по 8 чоловік, да. Потім 21, там не пам'ятаю, там скільки, 25 команді чи 30, ну це я не пам'ятаю. Тому там набігає до 50 людей. Тобто ті, хто навіть в 21-му, вони і в п'ятірках, тому от... Таке. І плюс одиночні бійці. Угу. Тобто, фактично, якщо так трошечки забігати наперед, надія є? Ні, надія є завжди. Це кажуть, Рома, давай ще чуть-чуть і в збірну. Ну, ви правда, надіюсь. Так? То точно втретє підете і будете відбирати. Буду і в четвертий раз піду. Але ми впевнені, що все добре. І наостанок хотіла б я запитати, наскільки важлива психологічна підготовка. Зрозуміло, що фізично ви підготовлені, ви тренуєтеся. От як ви себе психологічно десь випрацьовуєте цю техніку? Не знаю, бо я такий сижу перед турніром, думаю, так, зараз мене вб'ють. І такий стою, думаю, так, мене зараз б'ють, треба настроїтись. І от, ну, важко настроїти себе, багато хто не може настроїти, що його зараз будуть бити сильно. А важливо так налаштуватися да, на це? Так, дуже. Ну, щоб добре налаштуватись, це треба знати. Бо без цього нічого не буде. Це треба дух, треба якось готувати себе до цього, бо треба боятись. По-перше, треба все-таки чуть-чуть боятись, і туди все буде добре. Так, ну і не забувати ставити якусь монетку на щастя кудись везуть. Таку во. І за можливості нею ж десь і супротивника підкопувати. Ну що ж, ще раз нагадаємо, хто в нас був у гостях сьогодні. Роман Айделбакер, боєць клубу історичної реконструкції Орден 100 Миколая. Дякуємо за те, що ви до нас завітали. Вам дякую. Успіхів. Я сподіваюся, що невдовзі ми все ж таки побачимо вас у складі національної збірної.
збірної України з історичного середньовічного бою. Да, надіємося. Дуже позитивна розмова була, і, чесно кажучи, дуже тішуся, що сильні чоловіки бувають іще й позитивними. Ну от, це приємний бонус, будемо так вважати. А ми з вами не прощаємося, повернемося буквально за 30-40 хвилин. Інформаційний випуск у нас далі. Залишайтесь з нами.